Вознесіння Господнє – одне з 12 найбільших християнських свят. Щорічно його святкують на 40-й день від Великодня. Приурочена подія тому періоду, коли Ісус Христос був зі своїми учнями протягом місяця після свого воскресіння. Сьогодні в нашій церкві відзначаємо урочистість Вознесіння Господнього. Це, можна сказати, останнє свято в циклі свят Господніх, пов'язаних з земним життям Ісуса Христа, які можна почати від Благовіщення, через Різдво, через Пасху. І, власне, сьогодні він входить до неба, вже завершує цю свою місію, яку йому доручив Отець на землі. Ця урочистість є важливою для нас, для людей, для християн вірних. Чому? Тому що Ісус входить до неба не попросту, Він повертається до Отця, там, звідки Він прибув перед своїм втіленням, але повертається разом з тілом, разом зі своєю людською природою, яку набув той на землі, якою викупив нас. І тому це свято також важливе для нас, бо як віримо, там, де є голова церкви, перебуває вже у славі Отця, там буде і решта Його тіла, тобто ми всі вірні Христові. Таким є сенс цього свята. Коли Син Божий воскрес із мертвих, то Він ще понад місяць перебував на землі з апостолами. Згодом зібрав всіх своїх учнів, аби подарувати їм своє благословення, після чого вознісся у плоті на небо. Всі ті, хто був присутній, побачили янголів, які з'явилися серед хмар, та сповістили, що Господь ще повернеться на землю. Відійшов на небо, сидить по правіці Отця, але так, як обіцяв також в Євангелії, що я з вами по всі дні аж до кінця віку. Так що це є та обітниця, яку ми можемо досвідчити також в нашому житті, якщо віддано служимо Богу, якщо не втрачаємо віру в часи випробувань, в часи таких, можна сказати, іспитів духових, які в нашому житті постійно трапляються. Зустріти це світле свято потрібно у храмі, на урочистому богослужінні або приділити час молитві вдома. Свято завжди припадає на четвер, тому не кожен може цього дня піти до церкви. В цю дату немає посту, тож можна вживати будь-яку їжу. Проте головним у цей день є прийняття Господа у своє серце. Бути на службі – це є головне. Головне вірити в Бога, бути йому вірним. Як сьогодні в проповіді казав, якщо маємо якісь кризи віри, коли людина втрачає віру, коли втрачає почуття присутності Бога в своєму житті, так як апостоли це відчували, коли Ісус пішов від них, все, вони лишилися самі, не знаємо, що буде далі. Хранити вірність в такі часи випробувань, які зараз переживаємо, дуже тяжкі часи випробувань, коли багато людей також зневірюються, щоб не втратити це почуття Божої присутності, що Він, незважаючи на наш, якщо можемо себе відчувати покинутими, але Бог нас не покидає, Бог завжди є з нами. У цей складний час війни нам варто звертатися до Бога та зміцнювати нашу віру, адже саме Господнє світло і осяє нашу перемогу.